військовим передали черговий транспортний засіб. Він буде допомагати у виконанні бойових завдань у підрозділі, де служать наші земляки зі Сміли та Черкащини. Нині вони під Бахмутом. З пропозицією придбати автомобіль для наших захисників звернулось місцеве агентство «Консалт». Ми черговий автомобіль передаємо нашим хлопцям, смілянам, хлопцям Черкаського району, які служать на східному напрямку. Цей автомобіль поїде в Бахмут. Я хотів би подякувати Олегу Анатолійовичу Кушніру, керівнику агентства «Консалт», і в загальному агентству «Консалт». Хотів би подякувати Оксані Циганок і громадській організації «Допомога армії», які здійснили доставку цього автомобіля з Польщі, зокрема. Тому, Олег Анатолійович, я тобі дякую за твою громадську позицію. Ми з Олегом Анатолійовичем вже давно товаришуємо, давно співпрацюємо, і тому він звернувся з такою пропозицією, щоб надати допомогу саме, зокрема, хлопцям, які дійсно того потребують. Це вже в нас там, я не пам'ятаю вже, який по черзі автомобіль. Я дякую за таку громадську позицію Олегу Анатолійовичу, його компанії «Консалт». Ну і, звичайно, хлопцям дякую за те, що бережуть наш спокій в Смілі, на Черкащині. Дякую Збройним силам України, хлопцям і дівчатам. Тому разом до перемоги будемо робити і далі в тилу гарні справи на користь ЗСУ. Перш за все, хотів би подякувати Збройним силам України, що боронять нашу державу. І основна мета передачі автомобіля для допомоги нашим бійцям полягає в тому, щоб максимально допомогти і хоча б маленьку піщинку в загальну перемогу вкласти. Але насамперед хотів би побажати їм здоров'я міцного. Це саме головне зараз, тому що будь-яка машина – це просто кусок залізяки, а здоров'я наших хлопців – це саме головне. Щоб хай всі залишаться живі, здорові і повернуться до своїх сімей. З перемогою. З перемогою. Підприємці закупили, громадська організація допомогла доставити авто з Польщі. А за кошти з міського бюджету буде проведено обслуговування транспортного засобу та перефарбовано його у маскувальні кольори. Позашляховик повнопривідний, тож як найкраще підходить для пересування у складній місцевості.